чи варті ви найрозкішнішої насолоди у світі? Так, безумовно. Морозиво Монако. Поринь у світ розкоші. Молодшого брата Дмитра Комарова часто з ним плутають. А Слава Злати Огнєвіч заважає особистому щастю її сестри. Познайомимося із братами та сестрами знаменитостей і розпитаємо, як їм живеться в тіні своїх зіркових кровинок. Родинні секрети в нашому спеціальному сюжеті. Я тебе сделаю. Великі сестринські перегони починаються. Злата Огнєвіч виходить на трасу з молодшою сестрою Юлією. Бойовий дух у дівчат змалечку. Ми дрались по-чорному для того, що ми вибивали стекла вдома. Один раз ми устроили дома таку драку, і в результаті якої случився потоп. Ми почали обливатися огромними тазиками з водою. Поморщились всі обої, плінтуса, паркет. Сестра із сестрою як риба з водою. З роками дівчата стали найкращими подругами. І тепер Злата для молодшої усе. Мама, стиліст, сестра, візажист, нянька. Саме все. Сестра-стиліст. Так і є в житті Дмитра Комарова. Стрижку тільки в рідні руки. Обычно ти в салон ко мне не приходиш, і стрижка проходить вдома в 12 ночі на кухні. Ангеліна Комарова працює арт-директором салону Kika Style. Імідж зіркового брата формує власноруч. А колись Дмитро починав свої телевізійні мандрівки з довгим волоссям. Було простіше. Труханул 5 раз, они легли, я пошел на съемку, и они сразу и высохли сами. А теперь нужно вот это укладывать. Красота требует жертв. Я уже не самый красивый винник в этом году, официально. Кто старший, то и командує. Різниця у 6 років дає про себе знати. И, конечно, в случае, когда... Ну, ты вот могла подумать, если я говорю, зачем ты меня повернула в этот момент? Ну, ты вообще не думаешь о телевидении, ты думаешь только о своем, блин. У Комарових за головного старший брат. А в родині солістки гурту «Віагра» Еріки Герцех команди віддає молодший. Хатро Маші Клаб, де Черія Геш. Він мені говорив, що мені треба ще побольше попа. Він завжди говорить, що я слишком худенька. Я по тебе так сильно скучаю. Сумувати за братом доводиться часто. Поки Еріка гастролює з концертами, Микола живе та працює у селі Мала Добронь на Закарпатті. Мова спілкування в родині – угорська. Я, наприклад, до 25 років не знала на русском, на українському язикі розмовляти. Брат, наприклад, взагалі не розмовляє. Він знає пару слов, як я 5 років тому назад. Здравствуйте. Дякую. Син у сім'ї – опора, а донька – окраса. Зіркову сестру з молодшим братом життя розділило на сотні кілометрів. Але зовнішня схожість залишається. Рідню видно неозброєним оком. Завжди говорили, що мій нос зробили, що у мене пластичні операції, от скільки на лице. От, смотрите, от у нього теж носик акуратненький, ушки акуратненькі, губи пухлі, от такі глазки. Так що... Не придумайте нічого, у мене все своє. Зірка в залі, а брат зірки на сцені. Спасибо всім, спасибо, що прийшли. Співачка Євгенія Власова прийшла підтримати свого зведеного брата на презентацію його книги з провокативною назвою «Педофіл». Ця книга – це дуже коварне, медленне орудие. Оно заползає внутрь і робить в людському сознанні свою роботу. Ну, цей чоловік перейшов мені дорогу. Когда вот он родился, то есть это... Я сразу поняла, родилась проблема. Молодший брат ще ходив до школи, коли кліпи Євгенії вже дивилася уся країна. Тепер його час завойовувати публіку. Письменник дебютує з власним психологічним романом-трилером. На самом деле, я считаю, у нас по-настоящему творческий человек один. Да, и, конечно, я счастлива и рада, и завидую. Уже у 4 роки Євгенія допомагала мамі з вихованням братика. Я дуже любила його купати, але він говорить, я боюсь, що ти мене утопиш. Під водою, вот це я тільки пам'ятаю, а цього не пам'ятаю. А потім чоловік пише такі книги. А в цій родині пишуть пісні. Швидше. У
4 роки грає Дмитро Шуров з рідною сестрою. Любов до музики на двох з дитинства. Я дуже чекав її. Ти говорив, що ти хотів брата, щоб футбол з ним грати. Та ну перестань, який футбол? Мені потрібна була сестра, мені потрібна була вже тоді бек-вокалістка. Лінгвіст за освітою, музикант за покликанням. Оля Шурова вже 8 років співає пліч-о-пліч з братом у гурті «П'янобой». Було, звісно, робити це іменно з Дімою, тому що ми це робили з дитинства. Кстати, в дитинстві ми, пам'ятаєш, як ми офігенно ми сочиняли, да? У нас були книжки, ми писали пісні на стихи каких-то поетів. Абсурдистам. Один брат добре, а три ще краще. Співачці Тетяні Решетняк у багатодітній родині завжди було ким покомандувати і ким опікуватися. А тепер молодші брати-близнюки її радують смаколиками. Будемо готувати скрембл зі шпинатом з двох цілих яєць і одного білка. Чому? Чому? Бо Таня на дієті. Як завжди. Ой, як артистка лила сльози у дитинстві, коли на її дівочу долю додалися в родині близнюки. Мама, я йду стрибати з першого поверха. Була готова до всього, але не до того, що це будуть близнюки. І коли побачила цих двох маленьких зайчиків з такими головами, як мій кулачок, я думаю, ну як я могла таке казати? Я 2 дні плакала, вибачалася перед Богом, що я взагалі таке подумала. Старша сестра, як друга матір, виховала, виростила. І хоч брати вже вище за Тетяну, для неї вони все ще її маленькі синочки. Вони стали для мене в той день самими рідними. І вони мене називали мамою, потім я їх називала синочками. До сих пір я Богдана називаю сином. Богдан і Тарас працюють шеф-кухарями і спеціалізуються на кондитерських шедеврах. Зовні брати схожі, але кулінарні почерки у них різні. Я його завжди прошу, ну зроби мені якийсь десерт такий, щоб я не поправилась. Ну от що, без цукру, без молока, без яєць, без всього. І він щось робить, я їм нормально. Правда, Тарас робить такі десерти, знаєте, що кусок з'їв і потім 3 місяці бігаєш. Дієтичний десерт зі свіжими ягодами подано. Як на курорті. Сонце, малина свіжа і таке враження, що зараз літо. Поки одні смакують десерти, родина Комарових куштує в'єтнамські страви. До рідних приєднується третій, молодший брат Микола. Ми теж хочемо жити довго, да, і бути здорові. Дмитро, як старший, бере контроль в свої руки. Так, спасибо огромне. Це ще не все. Соєві разки там уже, да? Да. А рибний соус є? Ні, просто рибний соус в чистому виді. Чистого ні. А чому? Должен бути. Твіння і щастя подвійна порція. Ангеліна завжди поруч на публічних заходах, а Микола розділяє любов до вінілу та фотоапаратів. І хоча його сфера роботи – розробка комп'ютерних ігор, навіть в цій індустрії популярність брата дає про себе знати. Слушай, ти зараз так говорив, от як ведучий тої передачі, от дуже схоже. Я не пам'ятаю, як його звуть. Може бути, Дмитрий Комаров? Так, да, точно, от як він говорив. Я говорю, ну, наверное, є якийсь сходство. Менше знаєш, краще спиш. Екстремальні подорожі Дмитра Комарова нерідко залишаються засекреченими для батьків. Двійнята тримають язика за зубами. Сказати Лінки, скільки, де я, але я завжди пишу, не говори родителям. Наприклад, якщо я йду на восхождение на Island Peak, на 6000-ник, я пишу, що ми зараз на восхождении, там дні 5-7, ніхто не знає, коли закінчиться, зв'язку не буде, там успокой маму з папою, а їм я напишу, що ми зараз на пляжі, там в одному поселку пляжному, там плохая зв'язок. Вот. А от сестра Злати Огнєвіч навпаки поговорити любить. Юля вообще очень много любит поговорить. Вот её, когда она есть, её всегда много. Но когда у меня какие-то вот такие важные события, она незаметно таким фронтом за мной стоит, и незаметно откуда таблет появляется или чай, или незаметно меня кто-то обнимет, видит, что я там нервничаю, завожусь, поцелует меня в щёчку, типа «систер, успокойся». Юля зізнається, сестрою-зіркою жити нелегко. Є побічні ефекти. Бувает с ней. Знакомились мальчики, потому что у нее известная сестра. Я в этом чувствую свою огромную, бывает, вину. Прям до сльоз, мені обідно. Такий самий ефект на своїй шкірі відчув і брат Ерік і Герцег. Коли дівчата дізнаються, що моя сестра з Віагри, одразу починають клеїтися. Звезда! А он, наоборот, хоче себе скромною дівчинку, хорошою, яка буде любити його для того, що який він замечательний, хороший, добрий чоловік. Слава сексапільної білявки Еріки у Віагрі далеко сягнула. Проте не всі артистичні прояви її брат готовий приймати. Нам це така фоток.
Ні, йому не нравится. Ні, це занадто відверто. Слишком откровенный. Не поспішав записуватися у фан-клуб і брат Євгенії Власової. Перші хіти сестри у далекі 90-ті не надто вразили тодішнього підлітка. Тут я хотіла подростка 14 років, який слухав Prodigy. Да, ну представляете. Чтобы он полюбил песню «Не забувай». Не забувай, що десь у небі є зоря ціна. А там же ду-ду-ду-ду, да, вот это все слушать. Мне так хотелось, чтобы он заценил, сказал, да, Женька, классно. Рання творчість, ранній заробіток. Євгенія вже з підліткового віку почала сама забезпечувати родину. Згодом Петро підставив міцне чоловіче плече знаменитій сестрі. Петр завжди був єдиним чоловіком для мене, якому я могла б довіритися, як, можливо, би хорошому отцу. Спросить навіть інтимні моменти. Хто би зі мною рядом не з'явився із, да, із мужчин, он чітко определяє, хто є хто. Я говорю, откуда ты знаешь? Он говорит, потому что я мужчина, я знаю. А от у Таяни брати були в групі підтримки з самих перших її кроків в шоу-бізнесі. Оцінили творчість сестрички ще у групі «Гарячий шоколад». Перший кліп, це був «Немного перця» чи що? Немного перця, осталось на твоїх губах. І ми все сидимо і там навіть не моргаємо, дивимося, все, Таня виступає, все класно, не дихаємо, не говоримо, тихенько, чути, як муха летить, і Таня співає. Старша сестра – взірець в усьому. Родина Решетняк у буквальному сенсі одним чорнилом мазана. Чого ви робили тату, ви признаєтесь? Чи приклад, брат? Бо це було цікаво. Таня зробила? Ми в 11-му, це було нам по 16 років, і ми такі, так, у Тані є татуха, давайте теж щось зробимо. І ми попросили у мами гроші влітку, ніби як на день народження, по 300 гривень на той час. І ого, понабивали собі якісь надписи. Я це не знала. Я би показав, але не покажу. Бо стидно. Сестринська і братська любов міцніша за кам'яну стіну. Ані слава, ані відстань не стануть на перешкоді у рідних людей. Підтримка і тепло родини – це те, що вкрай потрібно і найяскравішим зіркам. Які би ні були неоднозначні отношення сестринські, потому что у нас небольшая разница, 7 лет. Но всегда можно найти дорожку друг к другу. От коли в родині будуть розуміти, що брати, сестри, батьки – це твоя сила, тоді, напевно, і буде родина дружньою. Тому що ми дійсно, ми сила один одного. Ну, для мене він лучший друг. Младше мене, але мудрості в ньому стільки і знань, які я черпаю. Мені не треба книги читати, недостатньо його слухати. Совет всем и каждому – не теряйте время и больше проводите времени со своими близкими и родными, со своей семьей. Это самое важное, что есть в нашей жизни. Да опять. Чао, брата.